Як і коли правильно вносити добрива? Терміни і методи внесення добрив повинні забезпечувати найкращі умови живлення рослин впродовж усього періоду вегетації. Розрізняють три основних способи внесення добрив: допосівне – основне, припосівне – в рядки лунки, післяпосівне або підживлення в період вегетації. Допосівне – основне. Існує два основних способи припосівного внесення добрив. Класичний – добриво вноситься шляхом розкидання добрив по поверхні з подальшим закладенням їх у ґрунт плугом, культиватором або дисковими боронами. Локальне – стрічкове внесення. Добриво розміщують осередками саме в зоні розвитку кореневої системи. Кожен із цих методів має свої особливості застосування, переваги та недоліки. При класичному внесенні добрив потрібно забезпечити рівномірний розподіл добрив по всій площині поля. Проте основний недолік класичного методу, через який знижується ефективність добрив, полягає у глибині внесення добрив. Якщо глибина закладення добрив під оранку сягає 9-20 см, то добрива стають малодоступними рослинам саме на початку вегетації. Якщо глибина закладення добрив культиваторами або дисковими боронами сягає 3 см, то 50-90% добрив знаходяться у верхньому шарі ґрунту, який швидко пересихає і знижує доступність добрив рослинам. Чому вносити добрива у допосівному періоді краще локальним способом, а не класичним? Тому що при локальному способі посилюється ріст коренів у області внесення, і розвиток кореневої системи відбувається у збагачених поживними речовинами зонах. Це забезпечує високу якість розподілу поживних речовин в ґрунті. До того ж, завдяки посиленому використанню поживних речовин, оптимальні дози добрив знижуються на 15-20%. Як розміщувати добриво при посівному внесенні? Добриво закладають в ґрунт у вигляді стрічок. Ширина стрічок 2-4 см. Інтервал закладення добрива 12-17 см. Глибина закладення добрива 8-15 см. При внесенні добрив під коренеплоди глибина закладення 15 см, інтервал 20-30 см. Важливо, потрібно запобігати контакту насіння, але при цьому не допускати надмірного його віддалення від стрічки. Припосівне внесення – стартове. Забезпечує живлення молодих рослин в період, коли вони ще не мають потужної кореневої системи і не здатні повною мірою використовувати поживні речовини з ґрунту. Тому припосівне добриво розраховане на забезпечення рослин легкодоступними формами елементів живлення. Як правильно вносити припосівне добриво? При посіві насіння або висадці розсади безпосередньо в рядки, лунки або ж стрічками на деякому віддаленні від них. Вносять мінімальну дозу добрива, аби уникнути високої концентрації поживних речовин в районі молодих коренів. Рядкове внесення невеликих доз добрива забезпечує вищі прибавки врожаю на кожну одиницю внесеного добрива. Післяпосівне внесення – підживлення. Післяпосівне внесення добрив – продовження і доповнення основного та припосівного живлення рослин. Як проводять післяпосівне живлення? Коренево та позакоренево. При кореневому підживленні добрива розміщується в безпосередній близькості від кореневої системи, використовуючи добре розчинні у воді добрива. При позакореневому підживленні рослини оприскують розчинами слабкої концентрації для уникнення опіків листя.